Тетіїві відзначили День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни 1941-1945 років. В цей день до Меморіалу Слави прийшли голова райдержадміністрації Наталія Троянська, представники від районної ради, міський голова Руслан Майструк, члени ветеранської організації району на чолі з керівником Степаном Чорним та молодь. Ми кожен рік приходимо на це місце, щоб пом'янути ті події, які відбувалися в 1941 році. Всі ви знаєте, що саме 22 червня, як ми вчили із історії, і дехто був присутній в ті страшні часи, гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз. Це були страшні події, тому що вони розвивалися дуже швидко, і вже саме цього дня вже бомбили, авіація бомбила наші міста, і зокрема Київ. Це була трагедія для нашого людства, адже ніхто не очікував, що таке може бути. Ця війна забрала дуже багато життів, понівечила судьби, знищила цілі покоління. Було втрачено багато десятків мільйонів жителів великої країни. Сьогодні ми день пам'яті і скорботи, ми повинні пам'ятати про це, для того, щоб не допускати таких моментів. 22 червня 1941 року нацисти напали на нашу землю. В цій війні загинув кожен п'ятий українець. Із Тетіївщини мобілізували 6,5 тисяч людей. Половина з них не повернулися. 92 воїни, що загинули, захищаючи район, покоїться в братській могилі. Сюди сьогодні принесли квіти небайдужі тетіївчани. В ім'я пам'яті про минуле спадкоємцям перемоги належить пам'ятати мужність і героїзм визволителів рідного краю.